Сьогодні поговоримо про сучасний світ, про те, що усе у світі поєднується рекламою, і про те, що потрібно бути в трендах. Це 100% треба, вперше, крім трендів, треба ще слідкувати за своїм інстаграмом, робити правильно пости, певна кількість історій в день. Як виявилось, це потрібно робити, тому сьогодні про це все розкаже нам Яна Тимофєєва. Добрий ранок! Доброго дня. Ранку. Все нормально. Вже, можливо, у когось день, у когось ранок, а можливо, що хтось тільки зараз збирається поспати і буде вечір. Цікавий момент все ж таки розпочати. Ой, пробачте, заговорилася SMM-менеджер, правильно? Так. От взагалі, що таке SMM зараз, на сьогоднішній день? І чи потрібно це от кожному, хто просто веде там інстаблог? Ну, почну з того, що якщо у вас є якийсь певний бренд або бізнес, і є офлайн, якщо його немає онлайн, то значить у вас бізнесу цього не існує. Тобто зараз такий час, що онлайн поширюється, і в інстаграмі з'являється все більше і більше різних брендів, яких потрібно просовувати. Тобто це якась така допоміжна платформа. Так, допоміжна платформа, за допомогою якої можна продавати продукт. SMM-спеціаліст саме цим і займається, тобто це просування в соцмережах, а саме Instagram та Facebook. Тобто, якщо зараз є ще ці критичні люди, які кажуть, от дарма ти витрачаєш той час, що ти то весь час знімаєш? Тобто, це цих людей взагалі не слухати, потрібно просувати свій продукт, себе? На сьогодні дуже багато все-таки є люди, які недооцінюють роботу SMM, тому що говорять, а, сидиш, нічого не робиш, там сфоткала разочок. Але це насправді дуже важка праця, і для цього потрібно багато зусиль, ідей, креативу. В цьому потрібно розвиватися і досягати кращого. І от. Що таке SMM в цілому? В цілому це просування певного бренду, продукту в соцмережах. Які складові входять? Тут потрібно знімати контент, потрібно запускати рекламу, потрібно робити сторіс, писати пости. Тобто це все така совокупність. Сукупність. Так, сукупність процедур, можна так сказати, які потрібно щоденно підтримувати і діяти за ними. А ось момент. Наприклад, якщо людина веде саме блог, ми розуміємо, що це якось її думки, це вона якби робить там постать. І коли, наприклад, починає цим займатися SMM, так, це виглядає типу цікавіше, якось яскравіше, проте інколи, знаєте, виникає наче недовіра, що це ж чужі думки. От як відбувається робота? Тобто, якщо, наприклад, взяти блог якоїсь зірки, так, то SMM він повністю вкладає те, що як він бачить і хоче робити, чи він якось орієнтує і бере думки, зірки. Якось ця робота відбувається? Ну, загалом відрізняються все-таки блогери і бренд, тому що блогер – це його думки, це він розповідає про себе, про своє життя. Я займаюся саме просуванням певних брендів, певних продуктів, за допомогою яких ми робимо контент, який викликає довіру глядачам, довіру підписникам. Тобто ми показуємо живі обличчя, ми розповідаємо про життя, як це все відбудовувалося, як це все створювалось, чому саме так. Тобто, коли викликаєш довіру, людина бачить, хто це продає, чим вона займається, і тоді це все купує. Тобто, саме в цьому залежить і робота спеціаліста. А можемо зараз розібрати якийсь певний проєкт, яким ти займалася, і що було до, або що було після сталося? Так, звичайно, можна. Ось, наприклад, який можна взяти? Ну, от ми зараз, в принципі, маємо вже заготовлені слайди ваших робіт. Ми разом зможемо зараз глядачам показати. І будемо вам ставити запитання, розуміючи, чому от саме в цьому випадку зробили так або не так. А поки що я хотів би запитати, що привело до створення цього проєкту. Тобто це звернулися люди, чи, можливо, ти сама зателефонувала або написала, давайте я займуся, і все буде у вас дуже класно. А можу розповісти про цю історію? О, це цікаво. Це цікаво, та. Так. Уже? Так. Загалом це заклад, ресторан, в якому я колись працювала офіціантом. Я працювала 3 роки, потім вирішила, що все це не моє, мені хочеться піти в якусь другу сферу. Я почала працювати в сфері SMM. І якось так, через те, що ми знайомі, я знаю команду, я знаю повністю принцип роботи, знаю, як це відбувається, знаю, що вони хочуть передати саме гостям, передати атмосферу і так далі. Тому ми почали працювати разом. І я допомагаю в онлайні розвиватися. Тобто тобі довірились чисто із-за того, що вони тебе знали і все?
Тримай. Ну, я показала, Яночка, я показала свої кейси. Я знаю, що ти професіонал. Я показала свої кейси, я показала свої роботи, я запропонувала, що я можу дати, стратегію і до чого це може привести. Угу. Тобто так ми почали працювати. А от ці кейси, це що? Це має бути, ну, ти, в моєму розумінні, просто, наприклад, якщо в кейси телеведучого, там, бізнесність, мова, і поїхали-поїхали, що ви саме? Ну, це портфоліо, можна так сказати. Угу. Тобто портфоліо твоїх робіт. Отак я оформляю відео, отак я пишу пости, отака в мене може бути стратегія, це я можу запропонувати, і до того ми прийдемо. Mm-hmm. Отак. Ну, я сподіваюся, що ми вже можемо переходити. Ти ну, готовий? Так, я думаю, що так. Історія цікава. Давайте перейдемо до слайдів, які покажуть нам якийсь певний проєкт. Зараз на екран ми вводимо вже ось перший слайд, і зараз разом з вами будемо аналізувати та розбиратися. Як ми бачимо, це вже якби обличчя, сторінка саме цього закладу, з яким ми працювали. На що вперше звертати увагу ось при оформленні ось першої цієї сторінки взагалі? Загалом мета була цієї сторінки, так, нашого закладу, показувати живі емоції, живий контент, тобто оживити сторінку. Mm-hmm. Бо коли зараз дуже багато є конкурентів, і коли тобто людина... Це відвідувачів, вибачте, перебув, це відвідувачами живим, живі емоції? Показувати відвідувачів, показувати наших офіціантів, поварів, показувати всіх людей, які там працюють. Тобто, як це готується, в якій атмосфері, як ми приймаємо гостей і так далі. Бо якщо заходиш на сторінку просто до певного ресторану і там фотки страв, ну, це не цікаво. Хочеться подивитися на якісь відео, на якісь креативні такі моменти, цікаві, смішні, де це викликає, о, клас, я туди хочу піти. Фотографії страв, я сказав би, що це меню. Це ідеальне меню, коли скануєш QR-код, дивишся меню, і кожна страва так чудово сфотографована, що ти кажеш, я хочу все. Тоді я думаю, що це круто, якщо це меню. Якщо Інстаграм, я думаю, що все ж таки краще, коли живі емоції. А ось саме, наприклад, ми якщо говоримо вже ти зачепив тему меню, чи правда, що має бути взагалі окремий вид майстерність фотографування самої їжі? Цим займається також СММ? СММ-менеджер це його задачі, можна так сказати, які він повинен робити. Тобто, загалом, СММ-менеджер може фотографувати суто на телефон. Угу. Це можна. Але в мене є камера, мені хочеться показувати їжу з кращої сторони. От якось так відфотошопити, обробити, щоб захотілося це з'їсти мені самій. Тобто, якщо я бачу, що мені подобається ця фотографія, мені подобається це відео, все, я можу тоді виставляти. І от ми зараз... Давайте перейдемо до наступного слайду, подивимося, що... О, ну слухай, це дуже смачно. Якраз про їжу. А можна це зранку не показувати їжу? Ну майте совість. Загалом це сторіс. Потрібно інколи фільтрувати, що показувати. Тобто це кожен день в районі там 5-7 сторіс. Завжди це рутинна така робота, яку потрібно робити. Один із днів, коли потрібно розказати про новинки, про страви, що туди входить. В інші дні я більше показую відео, скільки гостей у нас прийшло і так кожен день. А взагалі от потрібно кожного дня виставляти 5-7 сторіс, ви сказали, так? Загалом потрібно це робити кожного дня, тому що якщо ти це не виставляєш, твоя сторінка йде в самі... В бан. Паде в тіньовий бан, називається. Ну, не в бан, а просто, ну, знаєте, в сторіс в Інстаграмі, кружечки сторіс. І якщо мало виставляти, і якщо тебе не будуть переглядати, ти просто йдеш в кінець. Все. І людина до тебе просто не доходить. Тоді падають охвати, падає просмотрення. А, тобто все залежить від того, наскільки багато тебе переглядають попередні рази? Це перше. По-друге, зараз Інстаграм вводить нововведення, що потрібно ставити реакції. Якщо людина не ставить реакції, то ти йдеш знову назад, і до тебе просто не доходять. Ой, а чому сам Інстаграм робить ось ці нововведення? Вони ускладнюють життя, мені здається, усім. Ускладнюють життя, але і з другої сторони вони спрощують, тому що... Нецікавий контент не попадає тобі на очі. Можна сказати так. А ось як все ж таки правильно оформити візуал? Якщо ми говоримо про саме заклад ресторану, ви сказали, що це емоції, а от як ще правильно оформлювати? Ну, знаєте, я там часто, наприклад, сфоткала їжу, у мене буде все одного ракурсу їжі зверху. Або сфотографував, написав якимось шрифтом і до побачення, так як у мене зазвичай. Ну, загалом візуал в кожного бренду має Відрізнятися. Відрізнятися, дякую. Відрізнятися і мати якусь певну родзинку.
В цьому закладі було родзинкою те, що ми показуємо, що в нас передаємо атмосферу. Тобто, може, візуал і не такий відлизаний, можна так сказати, такий красивий, що на нього хочеться просто дивитися, але там суто фотографії і нічого цікавого, то, може, це для когось буде, там, для іншого бренду класно, коли там суто фотографії потрібно. Тут ціль була, щоб ми показували емоцію, передавали атмосферу. Тобто, там є багато різних відео, багато цікавинок. Можете потім зайти передивитися. А ось ще момент саме написання, коли пишеться опис, наприклад, фотографії. Раніше, знаю, потрібно було хештеги використовувати. Як зараз ситуація? Хештеги працюють. Досі? Досі працюють. Це якщо... на дописі чи це в історії? В дописі, коли ми ставимо хештеги, тут також потрібно пропрацьовувати, дивитися, які хештеги працюють, кожного разу міняти, відслідковувати, аналізувати. Тобто це все... така праця. До хештегів повернуся. Якщо кожного разу виставляти один той самий хештег, він не буде працювати. Чи буде працювати? Може, чи потрібно слідкувати, які працюють, які не працюють? Так, треба відслідковувати, які працюють, які не працюють. І їх там потрібно ставити до 15 штук. Там. До 15? Ну, можна. Можна там 4-3, але просто чим ти ставиш, більше, дивишся. І потім в статистиці ти дивишся, скільки людей перейшло від певних хештегів. І тоді ти вже аналізуєш, які робочі, які не робочі. Там можна відслідкувати, який хештег спрацював, який краще викинути, бо він не працює, і замінити? Ну, загалом є допис хештегів, і ти дивишся, скільки перейшло людей по хештегам. Ну так, але це ж можна тільки по хештегу всім в цілому. Ну так. Чи по одному якомусь? По всім, ну, якщо дивитися по статистиці Інстаграму, там по всім. Але загалом ти потім розумієш, що більше підходить. Тобто... Тобто ми поставили там декілька хештегів цей раз, потім ми змінили, але залишили якісь певні. Ось ці цього разу на по статистиці менше перейшло. О, відповідно, згадала, що хотіла сказати. Значить, це я правильно говорю? Я просто підвів, поки ти там думав. Олесь, ти це ви собі так бачиш. У мене з'явився конкурент. Ні, я просто дуже сильно цікавився, бо це досить цікава тема в сучасному світі. Можете продовжувати, я просто, поки ви казали, я забула, що хотіла сказати, я якраз хотіла штовхнути на думку. О, згадала. Тобто, є хештеги, які мають дуже широкий спектр. Тобто, ми в ресторані, я хештег ставлю «їжа». Хештег «їжа» пишуть абсолютно всі. І, наприклад, хтось переходить по хештегу, дивиться їжа, а ти в самих низах, до тебе ніхто ніколи не дойде. Якщо ти прописуєш хештег певного міста, певної вулиці, як мене знайти і так далі, тобто хештеги, які реально працюють, то тоді вони будуть працювати. А якою мовою робити це? Українською, російською чи англійською? Загалом, так як ми знаходимося в Україні, зараз переходить все в український контент, проекти, з якими я працюю, суто на українській. І вони, ну, тобто, не гірше, ніж там за російську, наприклад, мову, так? Ні, ну, мені здається, це для блогерів більше. От кому зручніше, хтось спілкується російською, йому зручніше написати свої думки російською. І хочуть, щоб аудиторія була не суто українська, а Росії, там, Білорусі і так далі. Тобто, загалом, проекти, які, продукти, які продаються тільки в Україні, наприклад, то ми ведемо українською. А ми поговорили про 5-7 сторіс на день, а якщо говорити про пости, скільки їх має бути на тиждень, наприклад? Ну, в моїй роботі пости виставляються там 3-2-4 рази в тиждень. Тобто, можна кожен день. Потрібно аналізувати, в яку годину найкраще заходять пости, в який день більший охват. Тобто, коли ти виставляєш, ти потім дивишся, аналізуєш і вже розумієш, що так, сьогодні мені потрібно виставити пост о 4-й годині, тому що люди найбільше на нього реагують. Тобто нема загального часу для всіх, а потрібно розуміти свою аудиторію. Обов'язково. Перед тим, як брати проект, потрібно відслідковувати свою аудиторію, розуміти, хто це, який у них вік, які у них цікавості. Тобто це потрібно все розуміти. По рекомендаціях саме до постів, скільки рекомендується? Я розумію, що можна кожен день, але от має бути якась певна рекомендація, не менше, ніж там якась певна кількість. Три в тиждень. Не менше, ніж три? Ого.
2-3. Ти там один в два тижні, то все, ти знову до побачення? Ні, суть не в тому, що там менше чи більше. Потрібно просто, щоб... якщо ти не виставляєш пости, там один раз в тиждень, то тебе люди перестають помічати. Угу. А, я вже за нього забув. У мене є скільки ще, ох, в мене так багато, що під, на кого я підписаний, а ті не пишуть, все, мені не цікаво. Тобто потрібно тримати... в тонусі, я б сказав би. Потрібно тримати підписників в руках. А от є ж якісь певні тренди, наприклад, там, на оформлення сторіс зараз, на, можливо, якусь кольорову гаму. Раніше це був один фільтр, я знаю, на всі публікації. Що зараз в трендах? Зараз трендом є... натуральність. Угу. Тобто зараз популярне те, що немає вилизаної картинки, коли відфотошоплено все красиво, все класно, а от я проснулася, от я так виглядаю. Ну, тобто, щоб люди не думали, що я проста, а вона така класна, ого, мені б так. Люди всі прості, в брендах так само, що не потрібно відфотошоплювати все, не потрібно все обробляти, а ось так ми працюємо, ось так воно створюється, ось так воно доставляється, ось такі є проблеми, ось такі є ситуації. Тобто показувати все, і це викликає довіру, і людям це подобається. Навіть зараз. Навіть проблеми потрібно показувати? Ну, не проблеми, а просто якісь там певні ситуації. Наприклад, продукт при доставці там новою поштою, він розбився чи ще щось. Uh-huh. Тобто отакі питання, це все в сторіс можна обговорювати, що якщо сталася така ситуація, я роблю те-то-те-то. Тобто, наприклад, нам не доїхав товар, але ви такі класні, тому ми вам мусили це все підібрати і замінити це все швиденько, щоб вам... Ну, тобто, щоб люди від тебе не відписувались і... якщо розбилося там щось, і ну все, я не хочу більше в них замовляти. Я їм не довіряю. Я замовлю в когось іншого, хтось більш відповідальніше до мене віднесеться. Тобто потрібно тримати аудиторію, потрібно покупців тримати біля себе і завжди і робити для них все, аби ти росла і в тебе продавався твій продукт. А можна на завершення ще до запитання вам поставити про кількість підписників? Раніше от орієнтувалися на мільйонники, це 300 там, тисяч, 20 тисяч. Зараз я інколи навіть більше уваги звертаю на маленькі блоги. Чи працює це от в системі, наприклад, великих компаній? От що зараз краще? Чи яка формула? Натуральність, а з підписниками? Дуже багато блогерів, загалом людей, які хочуть розвиватися в сфері Інстаграму, накручують собі підписників. Тобто, яким чином? Боти, гівавей, це все, це мертва аудиторія. Аудиторію потрібно набирати чесно, своєю працею. Ну, тобто, що тебе більше дізналися? Ну так, працею, рекламою, тобто все, що залежить від тебе. Щоб не просто... тобто, коли людина захотіла сама підписатись, не коли би там за допомогою Гіву, наприклад, о, клас, я виграю машину, я підпишуся на 70, а потім, а, я не виграв, відписуюсь, я навіть не перейшов на ту сторінку, не подивився, хто. А є якась статистика, скільки людей після Гіву лишається? Ну так, це все є в статистиці Інстаграму. Це все можна вирахувати. А в цілому? Плюс-мінус? Ну, загалом ви можете побачити просто в підписниках, скільки було, скільки відсумувалось. Тобто у кожного своя ситуація, як ми розуміємо. А ви знаєте, ми хочемо вам подякувати, тому що СММ дозисфера вже на сьогоднішній день професійна і розповсюджена. І ми сподіваємося, що кожен для себе, що зараз анотував, стане трішечки СММом, і його акаунт вже сьогодні стане краще. Ну що ж, дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що й надалі будемо вас дивувати. А найголовніша умова – бути нашими друзями. Але буде невеличке проханечко від вас – поставити лайк та написати будь-який коментар, а ми далі будемо шукати для вас актуальні теми.